Коломийська весна. Пам'яті Олександра Полякова. Понад 40 юних гімнастів зібрав у Коломиї традиційний турнір. Спортсмени зі Львова, Івано-Франківська та господарі боролись за першість. Семирічний харків'янин Тимофій через російську агресію вимушено переїхав із сім'єю у Коломию. Тут пішов у місцеву комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу на відділення гімнастики. Тепер вже бере участь у традиційному турнірі гімнастів «Коломийська весна». Хлопчик переконаний, спортивні гімнастичні вправи допоможуть йому у майбутній професії. Я ще не знаю, але я ще думаю, може, поліцейським. Мама Тимофія ділиться. Син вже більш як 2 роки займається гімнастикою. Втішена, що має можливість спортивно розвиватись у Коломиї, навіть всупереч війні. Ну, він дуже такий рухливий, йому подобається. У нього дуже гарно виходить колесо, рандак. Турнір «Коломийська весна» – це традиційні змагання, які відбуваються у Коломиї більше як 30 років. Його засновник – тренер Олександр Поляков. Власне, змагання тепер присвячують його пам'яті, розповідає очільник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Тримаємо традицію, раді те, що відкликнулися, запрошені, приїхали. Тобто рівень змагань буде високий. У підсумку турніру найбільше призових місць вибороли юні гімнасти із Івано-Франківська. Коломийські спортсмени мають із ними однакову кількість перших місць – по 3. Львів'яни повезли додому 5 медалей.